Міжнародний форум з розвитку муніципальної інфраструктури вперше проходить у Харкові. У заході беруть участь представники міжнародних фінансових організацій, центральної влади і чиновники на місцях. Це завдання для нас, для всіх, щоб люди жили у комфорті, щоб люди мали доступ до найперше нової, гарної, функціональної, до того ж інклюзивної інфраструктури. Під час форуму презентують турецькі автобуси на дизельних та електродвигунах. Хочу підкреслити, що весь дизайн і повністю всю начинку і продукцію випускає саме наш завод «Карсан». Повністю його проєктує та збирає саме в Турції. Перший в Європі автономний автобус, який може їздити без водія, був випущений саме на нашому підприємстві. Протягом поточного року до Харкова планують завести з 150 таких автобусів, а загальна партія складає 500 одиниць техніки. Про вартість транспорту в міськраді не кажуть, але додають, що в майбутньому хочуть збирати такі автобуси в Харкові. Про підприємства та строки зараз не йдеться. У нас уже сейчас не хватает, мы испытываем дефицит транспорта. Второе, это транспорт частный. То, что мы берем коммунальное, мы берем на наше коммунальное предприятие, и у нас будет муниципальный транспорт. Что это позволит нам? Первое, удерживает тарифы. Говорили и про финансовые надходження. Минулоріч «Житлобут-1» продав понад 6 тисяч квартир у Харкові та отримав більше 4 мільярдів гривень інвестицій, розповідає голова правління компанії Валерій Арутюнов. На сегодняшний день на объектах нашего треста работает 3600 человек. Это тоже инвестиции, это зарплата, которую они получают чистыми не в конвертах, а именно официально получают в кассе. Это зарплата, это тоже инвестиции. Потому мы хотим сказать, что мы являемся одним из больших привлекательных инвестиций. До кінця літа планують завершити поставку до Харкова партію тролейбусів «Богдан». Приблизно 50 одиниць. Це третя партія рогатих, які раніше закупили за кредитні гроші, розповів заступник міністра фінансів Олександр Кава. Також він додав, що будівництво двох станцій метро – Одеська та Державінська – планують завершити у 2025 році. Загальна вартість робіт – кредитних 320 мільйонів євро. Из которых половину, 160 миллионов, предоставляет Европейский банк реконструкции и развития, и 160 миллионов евро, которые представляет Европейский инвестиционный банк. И также выплачиваться будет впоследствии половина из этой суммы за счет местного бюджета, то есть за счет городского бюджета Харькова, а вторая половина будет выплачиваться за счет государственного бюджета Украины. Також планують виділити гроші на завершення ремонту дороги Київ-Полтава-Харків, додає Кава. Її планують розширити до 4 смуг за 2 роки. Говорили на форумі і про Харківську кільцеву. В цьому році ми плануємо відремонтувати Альпіїда, вона зараз другої категорії, тобто по одній смузі в кожен бік. Але паралельно ми проєктуємо розширення Харківської окружної до першої категорії. На форумі підіймали питання податків для фізичних та юридичних осіб. Їх запропонували підвищити задля збільшення нарахувань до місцевого бюджету. Якби, наприклад, Харків на плюс 5% більше отримував ПДФО, да, і кожен харківчанин залишав би в Харкові, а не сплачував би в центри, а потім не зрозуміло, на які програми вони йдуть, свої кошти, свої відповідно податки, то оновлення інфраструктури відбулося набагато швидше. Цьогоріч «Житлобут-1» розпочав зведення будинків у Краматорську та Маріуполі. На форумі планують домовитися із представниками й інших міст. Президентом нашої країни було підписано інвестиції в будівництво 7% годовых, коли банки віддають кредити 7% годовых. І ми єдине підприємство, яке ми перші підписали такий договор. І на сьогоднішній день у нас вже є покупці під ту програму президента, де 7% годовых. Цьогоріч «Житлобут-1» планує завершити реконструкцію Харківського зоопарку. Наразі там працюють близько 800 робітників. Артем Листопад, Анна Олегова, Дмитро Герасимов та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».